Жінка завжди хотіла бути красивою і привабливою, адже жінка – це берегиня роду. Але хто береже жінку? Ну, перш за все, ви скажете, чоловік, діти, родина. Але й були вищі сили, адже жінки 18-го, початку 19-го століття, були забобонні. Вони боялися чорної магії. В нашому краєзнавчому музеї маються предмети, які вважалися оберегами жінки 18-19 століття, яка проживала на території Лівобережної України. Мова піде про дукач. Дукач – це традиційна деталь українського жіночого костюму. Прикраса мала вигляд великої монети з металевим бантом. Носили їх жінки Лівобережжя, Чернігівщини, Полтавщини, Слобожанщини. На Полтавщині дукачі мали з обох боків зображення релігійного змісту, але єдиного стандарту їх виготовлення не було. Дукач зазвичай зображав на собі Параскеву, або великомученицю Варвару, або хрест на Голгофі. З зворотної сторони зображався рослинний малюнок і зображалася імператриця Катерина ІІ, яка вважалася в 18 столітті якби покровительницею жінок. У експозиції Пирятинського краєзнавчого музею зберігається декілька дукачів різних типів. Колекція краєзнавчого музею нараховує 5 дукачів 18 століття, які виготовлені з бронзи. На території Лівобережної України широко відомі золотарство і посрібнення дукачів. Це ніжинського типу. Вони описані у працях Спаського, відомого вченого, який досліджував територію та обіг цих дукачів. Лівобережна Україна була багата на ці дукачі. Кожна родина мала по декілька цих дукачів, і це був признак достатку, признак благополуччя. Адже на одній із сторін зображалася молитва або якийсь сюжет із Святого Письма, на іншій зображалася сама жінка, жінка у всій своїй красі. Саме такими прикрасами захищали себе жінки від лихих сил. У наступних випусках ми продовжимо розповідь про цінні та цікаві експонати з експозиції Пирятинського краєзнавчого музею.